як заборонених сигналів, я таких поважаю правоохоронців. Ми могли б тоді вияснити, хто машина, чия машина і так далі. Ми живемо з вами в одній області, ми прекрасно все знаємо і розуміємо. Але от саме за те, що не було забезпечено державних інтересів при експлуатації кар'єрів нерудних копалин, я завтра вас, завтра в Триболянському районі буду представляти нового голову районної державної адміністрації. Що? Комісія працює, я сьогодні отримав першу довідку від силових структур, від СБУ стосовно нерудних копалин. Мені ж душно стало, яками все-таки виявляється багата область. І як з тої багатої області, маленької, можна багато вкрасти? Ігор Степанович, ну це ж не дискусія. Задали запитання. Ви сказали, я тільки тому знаю, я на неї буду працювати далі. Як? Це той самий комбайнер зробити. Тетяна Васильовна, прошу. Я голова повкому комбайнового заводу, поліклініки комбайнового заводу. Я продовження цієї теми, що ви почали по комбайнному заводу. Справа в тому, що тут йде мова не про пісок, не про шкільний автобус, а про велику 4-поверхову будівлю, яку от найближчим часом можуть забрати від нас. Ведеться рейдерські схеми по тому, щоб знищити колектив, скоротити його, так би мовити, розігнати. На мене ведеться страшенний тиск, голова профкому. Я вже маю дві догани, два скорочення. Одне відмінили, друге ще діє. Просимо вашого втручання, тому що будинок дійсно унікальний, зона унікальна. Його можна використати і для обласних потреб, для обласної медицини. Ну просто його заберуть і отак, я прошу просто вашого втручання. Ви так, так, я була у вас на прийомі, після того я одержала ще одне скорочення.